Я вас усіх замовляю від недобрих людей, від злого ока, від поганого діла, від лукавої думки, від пустого слова, аби ви ніколи на лихе місце не ступали, аби завжди на вас світило сонечко, Боже личко, і не ляж на вас, а на всіх. Карпати. Тут, у Гуцульських горах, як ніде інде, можна почути гомін віків. У крижаних водах річок можна скупати і очистити не лише тіло, але й душу, а карпатським сонцем зігріти її. Саме тут живуть люди, які одержали від природи дар бачити та відчувати Всесвіт по-особливому. Розповідають, що їм відомі таємниці землі і води, неба, вогню і трав цілющих. Кажуть, вони спілкуються з душами померлих предків, пророкують фатальні події, а також можуть підкорювати природні стихії. Вони знають таємничі обряди, що здійснюються для того, аби вилікувати хвороби та відігнати нечисту силу. Коли ці люди заселили карпатські схили, достеменно невідомо, хоча археологічні знахідки свідчать, що дана територія уже в найдавніші часи мала певне населення і початкову культуру. Ви знаходитеся в етнографічному музеї старожитності Гуцульщини. Я називаюся Ярослав Зеленчук і створив музей, який би розказував гостям нашого краю про етносоціальну систему Гуцульщини. На планеті Земля був кам'яний вік, бронзовий вік, залізний вік. Гуцули жили в дерев'яному віці. Тому що всі свої вжиткові вироби вони робили з дерева. Було це зумовлено тим, що біля 80% території Гуцульщини є заліснена. Живучи на лоні природи, вони мали досить добрий психоемоційний стан, на відміну від жителів міста і інших урбаністичних територій. Але саме основне, що треба робити, не диктувати природі свої умови, а приймати умови природи і використовувати їх. Досі знайдено чимало предметів з кам'яної епохи та пам'яток із римських часів. Тож я із знімальною групою вирушили у серце Карпат, містечко Верховину, аби відшукати справжнього чаклуна. По приїзду майже з перону дізнаємося про чудосії, які кояться у цьому краї. Це я знаю по своєму прикладу. Привезли хлопця за Карпатську область так, що занесли того хлопця на носилках. Сказали, що це вже труп, нежива людина. І цей дід того хлопця виходив, і зараз він лишився, і він тепер його учить, хоче замість себе лишити, щоб це перейшло йому оця магія. І ще є одна жінка у Путильському районі, отаку вона має книжку в руку. І приходиш до неї, і вона так, хоча палець книжку відкриває, там самі ієрографи, бо я дивився. І вона вам розказує все, що ви прожили, а наперед не дуже хоче розказувати. І ще одна є пані Оля, ну та дуже багато знає. Вона сідає, вона вам таке розказує, що волос іде просто. І вона розказує, що було, і розказує наперед, що буде. І подібних історій про чари місцевих мольфарів хоч греблю гати. Тут навіть відкрили своєрідний музей магії, де зібрано безліч чаклунських витребеньок. Добрий день. Доброго дня. Приходьте до нас. Устрій життя на Гуцульщині був значно інакший в той час, про який я розповідаю, ніж зараз. Це зараз ми йдемо чи їдемо і бачимо, що хата біля хати, біля неї ще дві хати. Там. Від сусіда до сусіда за хвилинку у Гаски прийдемо. А раніше на тій рівнині, якої у нас, як кід наплакав, гуцули фактично не селились. На одній горі жив один господар, на інший інший. Можете собі подумати, пане, що за дивні погляди і натури виростали на таких просторах. Так живучи при маржині вічно та й в безлюдді, мусив гуцул шукати способу, як протистояти отим природним стихіям, які не завжди були прихильними до нього чи до його господарства. Гуцул – глибокий язичник, який все своє життя від народження аж до смерті проводить у боротьбі з духами, які населяють гори, річки, ліси та озера. Християнство прийняв він для того, аби прикрасити язичський культ.
Такий устрій, власне, спричинив появу людей з надприродними можливостями. Людей, які знали трошки більше за інших. Це були знахарі люди, які зцілювали зіллям, травами, настоянками, коріннями, використовуючи при тому певні замовляння. Ну, та категорія людей до нашого часу дійшла найбільше, тому що є фактично сучасна фітотерапія з певними видозмінами. То були примівники, люди, які замовляли, заговорювали, зашіптували хвороби, виконуючи при тому якісь певні ритуальні дії. Були градівники, люди, які намагалися протистояти природним стихіям, градові, бурі, гром. Ну і нарешті мольфарі. Мольфарі зустрічалися доволі рідко. Це були люди, наділені всіма тими якостями, що знахар, примівник, черегінник, градівник разом взяті і знали ще щось трошки більше. До них було ставлення неоднозначне, різне. До одних ставилися з повагою, називаючи їх непростими людьми чи земляними богами. До інших ставилися з пересторогою, а іноді з острахом, тому що були серед мольфарів і такі, які робили зло, які у своїх діях намагалися вплинути на підсвідомість людини, на здоров'я людини чи худоби, використовуючи те, що ми називаємо чорну магію. Стихія на врожай, незлагода в родині, хвороба на худобу і всякі інші капуски, які можна на дурну голову придумати. Була на Гуцульщині такий унікальний персонаж магічної ієрархії, як мольфарка Гадєрка. Славилася вона своїм вмінням лікувати зміїні укуси. Вона виходила на подвір'я своєї хати і свистала у два пальці, звідусіль до неї приповзали подружки. Що там вже відбувалося між ними, невідомо. Рознарядка чи якась чи п'ятихвилинка. Але вона тими зміями так собі трошки управляла. Окрім того, що вона хімерні такі витівки з зміями робила, вона вміла зцілювати від зміїних укусів, голочкою там проводила і певний ритуал, і розтирала укушені місця, замовляючи, і то вона допомагала. Основна могутність мольфара полягала у його словах, співах та замовляннях. Не всі мольфари були похилого віку. В народі їх знали по-різному. Дужими, бородатими, яких іноді неможливо опізнати, чи то дядько, чи старець, чи просто легінь, який подався у мольфарство. Невід'ємним атрибутом для мольфара є кіт, який виконує функції провідника космічної енергії. Він контролює простір, у якому живе і творить чарівник, слідкує, аби не просочилася ненароком якась непрохана матерія і не порушила спокій віщуна. Тому присутність кота на магічних обрядах у багатьох випадках є необхідною, бо гарантує успішність. Селилися мольфари переважно на окраїнах сіл, високо в горах, де до них було важко підступитися. І ось я вже знаходжуся у невеличкому прикарпатському селі на Гуцульщині. Навколо мене високі гори, вкриті темним лісом, який до цього часу пам'ятає про останніх язичників-сонцепоклонників, будівлі яких до цього часу збереглися на вершинах гір. Через надзвичайні здібності та малочисельність мольфарів боялися і водночас цінували. На них покладався захист від природних стихій і потусторонніх сил. Лікує мольфар змовами, освяченою водою, травами і зіллям, які сам збирає у строго певні дні та години. Є трави, які збираються тільки на світанку, а інші вимагають нічної пори. Захопившись пошуками, не зчулись, як сутеніло, тому допомогу довелося шукати не у мольфарів, а у місцевих жителів. Блукаю по горах вже кілька годин, ніч наступила. Думав, що заблукав, але побачив вдалині на горі світло. Думаю, що там хтось живе зараз. Піду, буду проситися, аби прийняли на ніч. Бо вже мінусова температура, аби не замерзнути. Хто там? Відкрийте, будь ласка. Христос воскрес. Воістину воскрес. Пустите погрітися, бо дуже змерз у горах. А ви Витків, хто ви такий? Я режисер з Києва, знімаю фільм про Гуцульщину. Мольфара шукаю. А ви хочете щось поінтересуватися нашим краєм? Проходьте, проходьте, будь ласка. Будете грітися тоді, коли ватрі у нас. На дворі холодно. Сідайте. Теплий прийом продовжився музикою та місцевими піснями. Не обійшлося і без сороміцьких. Співати, гуляти, набуватися, ти поп'ят ногами. А і хто се називатися, що між ногами? А то хто се називатися, кучерява? Але що дядьку із неї, кав нас розсолодка? Чи є у вас на селі? Мольфари, як їх знайти? То є мольфари, але їх дуже мало.
Та й справжні, напевно. Та, ну, ще менше. Ще менше. Були монтьорі старшого віку. А зараз молодіж підростає, ніхто то не переймав. Ні кожній людині було дано передати мольфарство. Бо навіть якщо хтось приходив до мольфара і хотів це перейняти, а він бачив, що ця людина ну, не здатна це прийняти. Не туди направить ці знання. То він казав, що я вас вчити не буду. І навіть не підходь до мене. Я їм трохи, може, і вірю, але якщо чесно, то у нас вже краще звертаємося до Бога, до церкви. Священники кажуть, що те до мольфарів – це є гріх. Дійсно, на жаль, з приходом християнства зміст мольфарства був покручений, а мольфарів стали ототожнювати із чорнокнижниками, які буцімто роблять шкоду людям. І хоча християнство на Гуцульщину прийшло доволі пізно, кінець 15-го, початок 16-го століття, цілих 5 століть воно йшло в гори після прийняття християнства князем Володимиром. З будівництвом церковок у карпатських селах мольфарів майже не стало. Їх витіснили місцеві церковнослужителі. Христос воскрес! Я є християнка, у мене батьки християни, ніхто не відказується від природи. Язичництво і ці всі обряди не йдуть від природи. Якщо людина втратить зв'язок з природою, то тоді нічого вже нам не поможе. Так що не обов'язково бути мольфарем. Досить було знати те, що тобі передали тато з мамою. Чувати через плече, дулі показувати. Порядок. Якщо тут спокійно, та й тут, та й вже. На ранок за горнятком запашного карпатського чаю дізнаюся, що заночував я цю ніч у справжнього гуцульського примівника. Підтвердження Іван, так зовуть господаря, проводить наді мною обряд очищення. Така дія робиться, коли людина хвора, так робиш, каже, такий гість, такий колеж, з ким прийшов. Найщезає, пропадає. Треба три рази трошки напитися цієї води. А тепер так я вас умиваю. Так, щоб дійшло до серця. Цю воду відносиш у три плоті і висипаєш. Так, отак стаєш, отак навік виливаєш. І не можна повертатися назад, поки не зайдеш у хату. Від Івана також дізнався, що мольфар має бути глибоко духовною особистістю, так як він звертається до небесних сил з проханням про допомогу. Якщо мольфар чинить неправедно і порушує закони природи, він може бути позбавлений магічних умінь. Тож кожної весни, як тільки зійде сніг, мольфар виконує древній шаманський обряд набуття сили. Він іде в гори, знаходить по одному йому відомим ознакам печеру і замурюється там без їжі і води. Так він очищається від усієї нечисті і скверни, яка могла пристати до нього протягом року під час лікувальних сеансів. Отримавши благословення та не втративши надії, продовжуємо пошуки. Всього вам щасливої дороги. Я вам розказав, куди йти. Ви знайдете тих людей і ви вже з ними поспілкуєтесь. Добре, дякую. Все, будьте здорові. Щасливої дороги. Від місцевих жителів дізнався, що неподалік на горі мешкає мольфарка на ім'я Василина. Кажуть, уміє порчу знімати та біду відвертати. Дорогою зустрів фірмана, який люб'язно погодився мене підвести. Вийдіть воскрес! Дай Бог вам здоровечко! Довезете мене до мольфарки там у гору? Так, сідайте, будь ласка. Дякую. По-королевськи буде їхати. Дорогою розповів мені кілька історій та показав краєвиди. А оця, до якої ми їдемо, це вона як ворожить? Жінка, вона може визначити вашу долю, вашу, що у вас є, що у вас буде. Вона нагріває такий ліс в місті над вашою головою. Угу. Розумієте, він гарячий. І вона потім бачить, що у вас може бути. Якщо у вас є якісь дірочки, значить може бути погано. Якщо у вас все гарно, все гладко, значить у вас все добре. Скажіть, ви вмієте коломийки співати? О, то поспівайте нам. Якщо вам не тяжко. Там, де гори, Чорногори, зелені Карпати, живуть сини України і гуцули завзяті. Вистина воскрес! Святами вас! Добра життя, удачі, гаразів! Заходіть у хату!
Я можу 2-3 рази закурити. Мудрець. А як ваш обряд проходить? І що молитва мені яка йдеться, та й хліб показує, та й все. Молитва йде з Ісусом Христом, з Пречистим, з Святом, з усіма святими. До цієї молитви треба дуже справної людини. Так, аби вона, як вам сказати, аби не захладна, аби по правді жила, аби не скупа була, аби давала милостиню на Боже. Дуже треба акуратно і чесно людини. А де ви того навчилися? Мама чоловіча. Але до вас, от, наприклад, дуже важко дістатися, якщо людина якась хора, не може сюди доїхати? Є так, що доходить. А ви не йдете до хворих? Ну, видиш, люди слабують, то по заграниці везуть людей та лікують. А мольфарством я все не займаю. То ви ніяких обрядів не проводите? Ой, свято Боже. А може ви когось знаєте, хто проводить? Не знаю, я не знаю, хто сьогодні. Таке свято велике. Зрозуміти самотню жінку цілком можливо, адже саме у цій місцевості кілька років тому був жорстоко вбитий мольфар Михайло Нечай у власному будинку від руки божевільного християнина, який такий спосіб хотів віднайти гармонію душі. Тож ні з чим покидаємо обійстя. Дачі, гарантів Бога. До побачення, да. Надія лише на мольфара, який, за словами містян, живе самітником високо в горах. Підіймаюся гірською стежиною, а от чути відлуння мелодійні передзвонів. Там, на далеких полонинах, пасуться отари овець. Я підіймаюсь ґрунтовою стежкою по гірському схилу, адже ні автівкою, ні кіньми дістатися до мольфара неможливо. А лише пройшовши кілька добрих десятків кілометрів вгору. Нам часто доводилося долати немалі дистанції, бездоріжжя, переходити через бурхливі потоки річок. І аж тоді, за безлюдними гірськими кам'янистими стежками, на самісінькому вершечку гори ховався господарський двір мольфара. Вітаю вас! Я сам високо ціню гостей та й шаную. Я Матвійчук Михайло Андрійович. Родився 1925 року, маю 92 роки. Я пережив 5 держав. Я з Запорожжя родився, тут були і маяри, і німці, і москалі, і, ну, хто ти не знає, румуни. Але ми такі ще, надіюся, ми, я й старий, що такі ще проженуть, наче наші сели українські, отут ворога з нашої землі, оцеї, котра заслужила вже давно вигнати із своєї території оцього іноземного чи чужоземного чобота, котрий тратує та нищить та тратує наш український народ. Може, зайдемо в хату вже? А, прошу, не ходь. По холоду. Візьміть подаруночка, ми з гостинцем прийшли. Мені ваш син Іван то розказав, що ви вмієте хмари розганяти. Умію. Вмієте. Але ви хотіли знати це. Я? А. То я хочу знати, я ж для цього і приїхав. Я можу вас це навчити, але якщо ви вірите в Бога, це є не більшого. Ага. Це є така справа, що хочу вам признатися по цьому питанню, я це навчився свого діда та й прадіда, та й діді свого. Це робить так. Бачите, це і файна справа знати таке. Ви бачите, переважно град це і не будь-що. Це є справа всесвітна, це є всевишнього. Ря туча. Таке рябле ласка, грамає розуміти. Це тебе лякати немає. Виходиш, розумієш, але це, оцей додаток, котрий є до цього, це треба знати, та й треба носити в серцю віру, так як граніт, така має бути в тебе віра тверда. Приходиш ти, така йде, туча, йо, які зелені.
Що? Куди діватися? Хоче людина десь свою голову замістити, бо зараз град, бо це лускає, грамає, блескає, знаєш, блескає. І виходить. Сатана, мова себе не мала, теж своїх показує, свої комедії. І виходиш. Говорить, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Най собі блескає, най собі грамає, най лускає, це тебе, це так і буде нічого. Прикликаєш на землю, прикликаєш там на землю. Говориш, цельний всемогущий Господи, ти володієш цілим кругом небесним, тебе послушають вітри, бурі, тучі, дощі, грани. І по твоїй премудрості встекуть твої врема на морській, Господи, Господи. Не вничтожи діла рук наших, не вмори нас бідних, голодом безгодно, тучою і градом губительним. Повели, Господи, розсититися цей темний мрак, якої се розігнав на море, бурі, тучу, находящу на вчерків твоїх. Такої нині вже не приближався цей темний мрак і бурі, тучу, находящу на черед твої. Господи, Господи, накажи грішникам і отжене тяжкі хмари сильним Твоїм словом. Господи, як от ми є у хрипкій вірі, у садопознаймі, у схвалимке, Господи, амінь. Отака молитва є від цього тучі цієї. Я був на полонині, а ми косимо, ми косили. Я кажу, хлопці, ви не бійтесь, я то зараз бюджену. А то відтім така йде туча. Ну, я прикляк, сказав ці слова, а то... Підходить офіцер, слушай, як тебе звати? А я кажу, Михайло, Міша, скажи, як то діляється? Ти маєш вірити в Бога, ти маєш думати та й Бога про це, аби тебе Господь домиг, помиг жити на світі спокійно, лагідно, в добрі, без зради. Я не вірю, і в примівки не є ті, але оце, що є молитва тучі, це і не примивка, це і просьба до Бога. На жаль, чимало українців сьогодні завдяки підступній і довготривалій боротьбі церкви зі спадщиною предків ставляться до мольфарства зі зневагою. Люди не усвідомлюють, що без них відунів світ втрачає цінності і сенс. Мольфари – то духовні хранителі карпатської природи, чиї мури надійно оберігають нас та нашу цивілізацію від катастроф і упадку. Мольфари – це наша автентика в кінці кінців. Це те, що робить нас унікальним і особливим народом, цікавим для світу.